добрий вечір. В ефірі «Рандеву». Наш гість сьогодні – голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Пригощає «Спайсі но спайсі» – справжній рай для гурманів в самому центрі Києва. Вмощуйте зручніше, ми розпочинаємо. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий я рада вечір. Вас бачити. Перш за все, дякуємо вам за ініціативу прийти до нас. Це для нас дуже важливо, тому що насправді Андрій Коболєв – людина, яка вже довгий час поєднана із тою структурою, яка для багатьох українців є невідомою. Ну, по-перше, нам, скажімо відверто, ліньки розбиратися в цих всіх схемах, пов'язаних із Нафтогазом. Ну, а по-друге, є персони політичні, є персони неполітичні. Ви не політична персона. Я себе такою щонайменше вважаю. Щонайменше вважаєте. З 2002 року до 2010 ви працювали на різних посадах в НАК «Нафтогаз України», зокрема у департаменті корпоративних фінансів і цінової політики, держхолдингу, радником голови правління НАК. Брали участь у реструктуризації зовнішнього боргу держхолдингу шляхом формального обміну єврооблігацій та інших зобов'язань на нові єврооблігації. Зараз, друзі, ви так зупинилися, зробили паузу і сказали: «Яніно, це все одно, що ти мені зараз сказала, динаміка макроекономічних показників дисперсних систем». Ми насправді сьогодні спробуємо простою мовою поговорити, але питання моє перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розмови, наступне. Чому ви стали головою «Нафтогазу»? Хто вас порадив на цю посаду? Адже ми знаємо, що підкилимність політичного процесу, незважаючи на те, що ви не є політиком, а посада голови «Нафтогазу» – це все ж таки політична посада, ми це розуміємо з вами. Тож, хто? Ну, це новина, я про це вже, здається, говорив публічно. Людина, яка до мене підійшла і зробила цю пропозицію, сказала, що от є така зараз вакантна посада, а не хочете спробувати, це Андрій Повальський, який був міністром транспорту паралельно зі мною і пішов вже певний час в державну службу. Тобто Андрій вам запропонував, а потім... Прийняти участь в цьому конкурсі. Взяти участь в цьому конкурсі? Так. Ага. А чому ви виграли його? Якщо чесно, я думаю, є комбінація двох факторів. Перший фактор – прем'єр-міністр того часу, пан Яценюк, шукав людину, яка б змогла допомогти тримати оборону в питанні «Газпрому». Це був березень 2014 року. Всі пам'ятали і 2009 рік, і 2006 рік, і газові кризи. Всі чудово знали, досі знають, що Росія використовує газ як зброю геополітичну. Фронт був важкий, і потрібна була людина, яка має в цьому певний досвід. Я в цьому точно не мав досвіду, і мені це було цікаво. Але є і друга сторона медалі, про яку собі чесно інколи говорю, що ситуація була настільки погана, настільки важка, і дуже мало людей вважали, що «Нафтогаз» переживе найближчі 6 місяців, що небагато було сильних бажаючих лізти в цю історію. Я б так сказав просто. Тобто тільки російське питання було визначним в ухваленні рішення щодо вас на посаду? Я думаю, що воно було ключовим. Ключовим? Ключовим питанням тоді саме на Кабміні, на якому, власне кажучи, мене розглядали, зі мною проводили насправді співбесіду, а всі міністри мали можливість мене щось запитати, перевірити, подивитись моє резюме. 90% питань – це були питання саме щодо «Газпрому», моїх знань в цій сфері, мого розуміння діючого контракту на той час, на цей час, а я його знав дуже непогано. Чи приймав я участь, яким чином, чи бачив, як його підписували, подібні речі. Хто не знає, «Нафтогаз» – це є група компаній. Це «Трансгаз», «Укргазвидобування», «Укртранснафта» і «Укрнафта». Все вірно. Ще багато інших. І ще багато інших компаній, які, ну, в цілому є в підпорядкуванні «Нафтогазу». Говорити на даний момент про те, що ця компанія, зважаючи на ці всі перемоги в судах, переживає найкращі часи, ну, було б не до кінця вірно, але тим не менше, в чому сутність вашої посади, завершуючи цю розмову, для мене було якби таким натяком на правдивість в тому, що розрулювати схему, пов'язані із олігархами, які напряму чи опосередковано мають стосунок до «Нафтогазу», це ще те завдання. Ви змогли в цьому знайти баланс чи ні? Тут немає балансу. Тут немає балансу. Це бінарна гра. Є переможці і є ті, хто програли. Середнього тут майже не залишилося. Хто переміг, а хто програв? Поки що ця боротьба триває. В нас є декілька класичних опонентів, з якими ми знаходимося
скажімо так, в суперечках стосовно ключових питань діяльності компанії. Це хто? Давайте одразу. Я думаю, що нашим головним опонентом, без перебільшення, можна вважати пана Фірташа. Пана Фірташа. І його структури, так. А Коломойський, Ахметов – ні? Коломойський так само є людиною, яка інтереси якої протирічить інтересам «Нафтогазу». Але в питанні «Укрнафти» ми наразі знаходимося в процесі так званого розлучення. Ми хочемо зробити таким чином, щоб частину власності, яка належить Коломойському, дійшла до Коломойського, а та частина, яка належить державному холдингу, залишилась державному холдингу. І не співпрацювати разом під однією юридичною особою. Що... Законодавчо, який це механізм цього розлучення? Щоб це пояснити? Відносно важкий механізм, він передбачає продаж активів. Тобто є спільна компанія, вона боргує багато грошей державі. Ми повинні продати її активи, це спільне рішення обох акціонерів. Частина активів йде до групи пана Коломойського чи тих акціонерів, які зараз представляють міноритарних партнерів, а частина залишається в групі «Нафтогаз». Не дуже важко, але важко з точки зору оцінки, реалізації механізмів. Головний позитивний момент цього розлучення – це те, що гроші від продажу активів підуть на рахунки державного бюджету у погашення боргів «Укрнафти» перед державою. Які це цифри, Андрію? Це більше 30 мільярдів гривень. Отак. У нас є одна плівка, я впевнена, що ви її бачили, слухали в інтернеті. Я впевнена, що багато глядачів не бачили, адже не часто ми гуглимо в Ютубі і дивимося якісь записи з Андрієм Коболєвим. В основному це новинна стрічка. Давайте послухаємо цю розмову. Ви мені, по-перше, скажіть, це фейк чи це реальна розмова, але це прослушка розмови Коломойського і голови «Нафтогазу» Коболєва. Давайте послухаємо. Алло. А ви, як слышала, отключили Кременчурскую ТЭЦ? На правильное уведомление еще не получали. Я просто хотел спросить, вы хотите, чтобы мы ее захватили? Це реальна розмова? Ну, голоси наскільки я пам'ятаю, вона, можливо, була модифікована, але по суті і по часу така розмова мала місце. Я ж тебе сказав, не вибуйте з Кременчуком, хорошо? Алло. Я вас слышал. Я ж не вибуйте. Мы договорились, что вы заплатите. Но вы не заплатите. Смотри, мы не будем платить с пистолетом у виска. Услышал меня? Понял. Смотри, если вы что-то там передвинете за движку, дадите команду, мы захватим эту ТЭЦу, на этом дело закончится. А будете выебаться, захватим в этом самом, ваш Центрогаз, или как он там называется, Трансгаз в Киеве. Я услышал. Ну, чтобы мы не перебросили сейчас всех на Киев с этого самого, с зоны АТО людей. Это 2016 рік? Це 14 рік. Це 14 рік. Опубліковано це, я бачу, у 2016-му. А чому ви не подали в суд на Коломойського? Це ж фактично погроза. Я думаю, що виграти суд у Коломойського в Україні з таким записом майже неможливо. Щонайменше так мені пояснили мої юристи. Тому ви цього і не робили? Немає сенсу. Я вам скажу, що наша успішність в закордонних судах, якщо порівняти її з успішністю в українських судах, то в Україні нам набагато важче судитися, ніж за кордоном. Тому що судової реформи немає, власне. Тому чи є вона, чи немає, це важко сказати, але поки що результативність щонайменше проти групи «Приват» в нас відносно низька. Це ми визнаємо. В нас навіть з групою «Фірташ» зараз дуже важка ситуація в судах. Хоча є очевидні закони. Не торкається населення, кінцевого споживача, тобто магістральні труби і видобуток. Це група «Нафтогаз», а оцей останній там шматочок, остання миля, як кажуть британці, яка під'єднує магістральну систему і споживача, вона контролюється в основному паном Фірташем. І навіть в очевидних ситуаціях, коли в нас компанії пана Фірташа відбирають газ системи, що в звичайному світі називається крадіжкою, і потім за цей газ не розраховуються, навіть вигравати в судах і доводити, що вони боргують нам гроші, навіть це дуже важко. Ви приватно зустрічаєтесь часто з Фірташем? Жодного разу. Жодного разу? Жодного разу. Але з їхнього боку є якісь розмови і привід зустрітися і залагодити це питання?
Такі спроби були, але знову ж таки ми не знайшли можливості для знаходження спільної мови, скажімо так. Тому що бізнес пана Фірташа, і я в цьому глибоко переконаний, і можу це довести на цифрах, побудований не на бізнесі. Він побудований в першу чергу на крадіжці активів державної компанії, тобто «Нафтогаз». Якщо він пообіцяє красти менше, це ж все одно не вирішує питання. Тому насправді тут немає поля для компромісу. Якщо говорити про пана Коломойського, там в нього ситуація інша. В нього є бажання розійтися з «Нафтогазом», і в нас є бажання це зробити. І потоки як грошей, так і нафти між його приватними структурами і структурами «Нафтогазу», вони були майже повністю розведені. Майже, я говорю, тому що ми не можемо розійтись до кінця, тому що, наприклад, єдиний нафтопереробний завод в Україні належить Коломойську. І хочеш ти, не хочеш, але компанія «Укрнафта» чи будь-яка інша компанія, яка видобуває нафту, вона буде возити нафту на цей завод. І треба з ним домовлятися. Але там ці домовленості, щонайменше поки що з нашого досвіду, відбуваються на більш-менш засадах зрозумілих. Тому ідеологія нашого розлучення в «Укрнафті» дуже проста. Газ залишається державі, нафта відходить Коломойському. Поки нафтопереробний завод, єдиний монополіст, контролюється ним, він завжди в питаннях нафти буде мати переважну силу. Ми маємо переважну силу в питаннях газу. Мені здається, як для держави, так і для приватних акціонерів це ідеальний вихід. Я б дуже хотіла, щоб ви зараз чесно відповіли. Хто із політичного естеблішменту, так би мовити, ну там високого гатунку, я маю на увазі щодо посад, та, є представниками Фірташа в уряді, не знаю, або в Верховній Раді. Хто ці люди? Я думаю, що якщо я почну відповідати на це питання, це інтерв'ю стане надто токсичним. Тому токсичним? Я стримуюсь. Да. Для кого? Для вас чи для мене? Я думаю, для всіх. Але, повірте, є дуже багато апологетів різних приватних структур у державних структур. І на це є дуже просте пояснення. Гроші. Питання все зводиться до того, де людина отримує свою зарплатню. І в кожного є, в принципі, два варіанти. Або на місці основної роботи, захищаючи інтереси цієї, власне кажучи, основної роботи, або десь в іншому місці. От і все. Все дуже просто в житті, насправді. Віталій Кличко. Людина Фірташа? Важко сказати. Я знаю, що в певний момент часу, наскільки мені відомо, що найменше, були якісь відносини, чи лишились на зараз, мені сказати важко. Бойко? Бойко, так, звичайно. Окей. Ми переходимо Бойко, до... Бойко, Льовочкін, я думаю, це якраз відомий триумвірат. Да. Абсолютно. Ви згадали дійсно про те, що зона інтересів людини, яка хоче щось зробити для держави, але не готова це за 3 копійки зробити, безумовно, лежить в площині її зарплатні, ну, власне, винагороди за її діяння. Давайте поговоримо про вашу зарплатню, аби глядачі зараз до кінця зрозуміли, за що Коболєв отримає ці шалені гроші. Скільки зараз ваша зарплата на місяць? Щоб коментувати не можу. А? Коментувати не можу. Чому? Тому що ця інформація є конфіденційною, і в нас в «Нафтогазі» є правило не коментувати індивідуальні зарплатні кожної людини. Андрію. Вибачте, правило є правило. Але за українськими мірками вона велика. Це правда. Це мільйони? Ми не знайшли вашу декларацію. Її немає, тому що я не попадаю під дію закону. Так, так. Ми на жаль, я думаю, прочитали що, це. Не думаю, а можу сказати, що моя місячна зарплатня в цифровому вигляді це більше... Бюджет Запорізької області? Це, ні, ну не перебільшити. Це більше 7 цифр до коми. А стільки вже точно, це вже можна рахувати. Ну, друзі, ви порахували, я вам зараз дам паузу, щоб ви взяли листочок і там намалювали. Коболєв, вам пощастило, я вважаю, з посадою і з зарплатою на ній. Давайте поговоримо про ці гроші, які ми маємо отримати від «Газпрому». Друзі, я нагадаю вам, 2014 рік «Нафтогаз» із «Газпром» судилися в Стокгольмі через контракти на постачання природного газу з Російської Федерації в Україну. Транзит газу через територію України від 2009 року. 28 лютого 2018 року Стокгольмський арбітраж задовольнив позов «Нафтогазу» до «Газпрому». Я хочу вас зараз питати, на даний момент, яка сума компенсації отримана Україною? Яка це сума?
трохи більше 2 мільярдів доларів. Вже отримано. І, наскільки я розумію, ми ще маємо отримати яку суму? Приблизно 2,7. 2,7. Є інформація про те, що вам у зв'язку із цим було виписано премію. Ну, верніше, ви самі собі виписали премію, так? Це ну, так, самі собі це неправда. Ну, нам. Ну, нам. Нам. Окей. Нам. Окей. Незалежний орган, призначений акціонером і урядом, так, саме з метою визначення компенсації адекватною для керівництва «Нафтогазу». Ця це мета визначена не тільки урядом, але й законом України про акціонерні товариства, де чітко говориться, що саме повноваження наглядової ради передбачають визначення умов оплати керівництва акціонерних компаній, таких як НАК «Нафтогаз України». Окей. Який це відсоток від суми, яку ми отримали? Знову ж таки, інформація конфіденційна, я її не коментую. Але це певний відсоток від ну, тих коштів, про, я чула від, про один. Від тих коштів, які вже були отримані. Не суму всього виграшу, а тих коштів, які «Нафтогаз» саме отримав. Окей, тобто від я спитаю вас напряму. Ми порили це питання, і серед оточення близького до вас, які пообіцяло, я їм пообіцяла, що вони не будуть публічними, заявило мені, що на даний момент ви вже отримали компенсацію, яка дорівнює 1% від всієї суми. Це неправда. Це неправда. Це неправда. Я можу спитати, яку суму компенсації ви зараз отримали? Ми отримали пропорцію від того, що отримав «Нафтогаз». Від 2,7, які ми ще збираємося отримати, ми нічого не отримали. Добре. Умовою, яку висла наглядова рада, не умовою, а критерієм надання бонусу, було отримання коштів. Угу. В випадку цьому конкретному це було зроблено шляхом взаємозаліку, тобто ми відірвали газ, і замість того, щоб за нього заплатити, було зменшено заборгованість цю суму. Угу. Тобто було зроблено залік. Угу. І про це можна, між іншим, почитати в інтернеті. Та, ми про це почитали. Просто якщо ви вже поруч зі мною, то чому б мені у вас не спитати? Ні, мається на увазі, що багато є питань, чи дійсно був цей залік. Угу. І цей залік доводиться рішенням суду, яке є публічним, яке є в інтернеті, яке можна угу. почитати. За інформацією «Дзеркала тижня», Коболєв отримав 207 мільйонів гривень, це, друзі, 7,9 мільйонів доларів, а комерційний директор Юрій Вітренко отримав 158 мільйонів гривень, це 6 мільйонів доларів. М? Я не можу коментувати цифри, особливо пана Вітренка, це конфіденційно. Угу. Ну, щодо вас, будете мовчати, не скажете? Щодо мене так само коментувати цифри не можу. Я спілкувалася із головою ну, практично такої ж компанії в Польщі, спілкувався про його зарплату, в нього зарплата 1 мільйон доларів на рік. Ну, порахуйте, скільки буде місяць. 1 мільйон доларів на рік. От, Україна не Польща, хоча нам дуже хочеться туди прагнути. Ви вважаєте це нормально? Для цього є відносно простий тест. Який? Щоб визначити, що нормально чи що нормально. Уявіть собі, що ви акціонер угу. компанії. Так. Ця компанія приносить в рік 8 мільярдів доларів збитків. Ну, з вашого кишені. Uh-huh. У вас є вибір між двома менеджерами. Перший, як ви вважаєте, за певну мотивацію, наприклад, 1% від прибутку компанії, uh-huh. готовий вивести цю компанію в плюс. Наприклад, в 2 мільярди доларів на рік. А другий говорить, та мені зарплата, в принципі, не потрібна. Країна в нас важка, люди заробляють мало. Я патріот, готовий угу. працювати за ідею. Є нюанс, всюди, де я працював, збитки не зменшувалися, але зарплату можна не платити. І ну, буде не мінус 8, буде мінус 6. Десь так, може мінус 5. Але не менше буде збитків. Як акціонер, якого менеджера ви оберете? Як акціонер? Як акціонер. Ну, беру менеджера, який мені допоможе аж більше відсоток заробляти. Же ж треба віддати йому цілий 1%. Я відірвати розумію. Від серця. Я розумію, не але можливо, якщо ця компанія належить державі, я подумаю про те, щоб в бюджет було трохи більше грошей в країні, в якій йде війна, в якій зубожіння і все решта було надано, аніж давати Коболєву ну, такі суми. Це шалені суми. Ви обираєте, що було мінус 5. Ні, я домовляюся з Коболєвим, щоб він не наглів. І дав мені половину цієї суми. А тут суми. Є проблема з Коболєвим відразу. А він каже ні, тільки ні, за 1%. Ні, він не каже ні. Коболєв угу. нічого не каже. Так. Коболєв мовчить. Угу. Але поряд з Коболєвим з'являється, умовно кажучи, відомий український бізнесмен, так. який говорить, а
так я Коболєву дам 2%. Ми така сама компанія. Але ж Коболєв любить країну і готовий і за піввідсотка працювати. Секунду, секунду. З'являється, він говорить 2%. Угу. І в будь-якого умовного Коболєва, а це ринок, так, те, що ми спочали, є проста дилема. 2% в приватній компанії чи щось інше в державній компанії? І на це треба відповідати. І відповідь на це питання насправді проста, що фахові люди, які компетентні, працюють або там, де більше платять, або там, де вони можуть щось довести, себе розвити, підвищити свою вартість на майбутнє. Ви охопили такий і перший, і другий. Такий ще момент є. Тому це ринок. І це дуже важливо розуміти, що закони ринку відмінити неможливо. Куди ви вклали ці майже 8 мільйонів доларів? Я не коментую. В банку лежать? Я не коментую. Не коментуєте. Пане Андрію, нам потрібно більше газу. Меркель підтримала «Північний потік-2» та згадала про Україну. Я нашим глядачам зараз покажу фрагмент. Суть цього фрагменту в тому, що я дуже підтримую Україну в прагненні побороти цю війну з Росією, але про своїх громадян теж дбаю, нам потрібно більше газу. Відповідно, «Північний потік-2» буде, і на даний момент для України, я думаю, що це неабияка проблема. Що стосується «Північного потоку-2», нам відомо, що Україна відхиляє цей проект. Я менш критично розглядаю цей проект і виступаю за те, щоб були гарантії для України, щоб Україна зберегла свою транзитну роль. Ми говорили, я думаю, ці переговори ведуться з Росією і Шевковичем. І мова йде про створення транзитного договору. І хочемо, щоб Україна зберегла, залишилася важливою транзитною країною. У нас є також не тільки Північний потік, а також Турецький потік. Тобто газові потоки розширюються з боку російського, з Росії до Європейського Союзу. Але це не означає, що ми хочемо покинути транзитну роль України. Я думаю, що доходи від транзиту газу надзвичайно важливі для бюджету України. Я в двох словах глядачам поясню. «Північний потік-2» – це другий газопровід, який має зв'язати Росію з Німеччиною, дном Балтійського моря. Протяжність маршруту понад 1200 кілометрів. Потужність нового трубопроводу становитиме 55 мільярдів метрів кубічних газу на рік. Вартість проєкту – 9,5 мільярдів євро. Ну, тобто, вже варто боятися. Давайте про ризики, які у зв'язку із цим спіткають Україну, я не сказала головного, в обхід України буде рухатися газ, ну це зрозуміло через дно Балтійського моря. Ви рахували, які це на даний момент збитки для нас? Ми втратимо весь транзит. Весь? Весь. Тому що є ще турецький потік, який побудують з великою вірогідністю і запустять якраз до кінця 2019 року. Він теоретично може забрати 30 чимось мільярдів кубічних метрів. Так само може 55 забрати з території України Північний потік. Це приблизно, якщо додати, близько до поточного обсягу транзиту території України. Що робити? Приймати таке ж саме непопулярне рішення, як і про зарплату Коболєва. Розкривайте карти. Є такий анекдотичний вислів, я зараз його переформулюю в голові в прийнятний для публічного показу. Там вже лишайте такі чи м'які. Краще їсти торт з кимось, чи не торт, але самому. Ось це дилема, яка зараз стоїть перед Україною. Я був на конференції, я спілкуюсь багато з іноземцями. В «Газпрому» дуже велике лобі. Воно дуже сильно працює, активно працює над тим, щоб цей проєкт відбувся. Отримати такого спікера, як Ангела Меркель, яка виходить на сцену і, втрачаючи частково свій політичний капітал, а з точки зору західного світу, те, що вона сказала, це неприємна річ, але вона все одно витрачає свій політичний капітал. Не те, щоб говорити, це дуже дорого, це дуже високий рівень. Але це має пояснення. Можна по-різному ставитися до «Газпрому», до росіян, але, по-перше, вони не ідіоти. По-друге, в них є ресурс.
по-третє, вони грають стратегічно. От в них цих трьох факторів не можна завжди і ніколи ігнорувати. Тому що перед нами є велика машина, яка може собі дозволити інколи навіть програвати в поточному моменті, але заради стратегії кінця. Заради стратегії дійти до кінця. І до цього треба відноситися з розумінням. Це перший факт. Тепер, як це транслюється в практичну реальність? Так. В «Північному потоці-2» половина акцій належить не «Газпрому». Вона лише західним компаніям, яким зробили пропозицію, вони її прийняли, і вони збираються цей проєкт реалізовувати і на ньому заробляти гроші. Тепер, як ми тільки що робили в питанні зарплати, поставте себе на місце акціонерів цих західних компаній і запитайте себе, а навіщо вам Україна? Ну чому раптом? Ну гарна країна, як там нас шуткують, жартують, співають гарно. Співають гарно. Ми, в принципі, дуже глибоко стурбовані тим, що в них відбувається. Да, але да. Тут, якби, да. Саме так. І тут нам треба виходити, я вважаю, в ту ж саму площину, що й «Газпром». І треба нашу політичну позицію, яка досить сильна, вона спирається в першу чергу на позицію Сполучених Штатів Америки, які проти цього газопроводу, які дуже добре розуміють аспект безпеки. А я, як громадянин України, переконаний, що цей газопровід, його треба аналізувати не з точки зору втрат грошей, а з точки зору військового ризику. А якщо транзит газу по території України не буде проходити, вірогідність повноцінної військової агресії, вона кардинально зростає. Я не говорю, що це єдина перепона, яка стримує Москву, але вартість газу в сумі 30 мільярдів доларів, який перетинає наш кордон і йде в бік Європи, втрата цього каналу – це дуже дорого для них. Навіть для них це дуже дорого. Тому я думаю, що це їх стримує точно. Тому цей аспект безпеки, він є зрозумілим. Але навіть він не зупиняє європейські країни від того, щоб інвестувати в цей проект. І тому відповідь на це питання дуже проста. Нам потрібно залучити закордонні компанії в управління українською ГТС. І поділитися з ними доходами і прибутками в обмін на інвестиції, в обмін на придбання долі, в обмін на підтримку на Заході, в обмін на енергоефективність, на багато чого. Зробити класичне партнерство, схоже на те, яке «Газпром» вже зробив з європейцями. А і який, тоді... я одразу спитаю, а який їхній резон? Як вони можуть тут заробляти, якщо є вже альтернативна? Її ще немає. Вона ще може не статися. Те, що росіяни вона говорять... Вона може не статися? Така вірогідність ще є. Я вважаю, що цей газопровід, вірогідність його побудови до кінця 2019 року, вона... Це майже нереально. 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 До кінця 2020 року теоретично можливо, але рішення про це остаточне та країна, яка має на це вплив, Данія, ще не прийняла. Якщо росіяни будуть вимушені йти цим газопровідом в обхід датських вод, це буде набагато довше, набагато дорожче. Але головний момент. Їм потрібно буде виконати ще одну умову. Їм потрібно буде привести цей газопровід у відповідність до європейського газового законодавства. А це дуже важко. Знизити газ, ціни на газ в 4 рази, знизити ціну на газ вдвічі – це все передвиборчі обіцянки. Юлія Тимошенко, Каплін і шалена кількість зараз людей, які претендують на президентський пост, а їх аж 44. Частина із них дійсно цим підкупає виборців. Давайте про це поговоримо. Власне, я зачепила Тимошенко. Давайте подивимось ваш спіч на цю тему. Тимошенко хоче поїхати в «Газпром» та домовитись про новий контракт з ціною газу 450 доларів. Це Коболєв. Давайте подивимось. Я б хотів зробити декілька важливих коментарів, тому що, мабуть, не всі розбираються в ринку газу. І, шановний пан депутат, якого не існує. Він існує, справді. І він пропустив декілька важливих моментів. НАК «Нафтогаз України» не продає газ населенню. От є такий парадокс. Це продають приватні структури. І ці структури називаються «Газбути». І чомусь про них пані Тимошенко і ДПС забувають. Хоча ці компанії у своїй більшості контролюються паном Фірташем. НАК «Нафтогаз» не заробляє на цьому прибутку. Наш головний прибуток – це транзит газу та інша діяльність. Це перший момент. Цифри, наведені про премії, є некоректними. Але я сказав, хотів би сказати, що ще є дуже цікавим моментом. Пані Тимошенко, керівник фракції БЮТ, двічі була прем'єр-міністром України.
І в неї двічі, щонайменше, була чужова можливість з «Нафтогазом» розібратися. Або щось ліквідувати, або зробити його прибутковим, або заборонити бонуси керівникам. Вона не зробила не перше, не друге. І навіть нарахувала керівнику «Нафтогазу» бонус у вигляді 1% прибутку, який тоді дійсно формувався за рахунок продажу газу будь-кому. Чого зараз в «Нафтогазі» просто неможливо. Тому це все є просто передвиборча риторика. Насправді нічого близького з цього керівник робити не хоче. Наскільки можливе зниження ціни на газ? Вас питали про це вже сотні разів. Ви сказали наступне, в нашій країні реально все. Питання в тому, що краще знизити ціни для всіх, зокрема тих, кому це не потрібно. Або дати грошову компенсацію, тобто провести монетизацію, яка дозволить споживачам залишити певну частину коштів собі. Судячи з коментарів Юлії Володимирівни 2008-2009 років, я не певен, що вона піде за першим сценарієм. Треба чітко розділяти в Україні дві речі – публічну риторику політика перед виборами і його реальні дії після. Дуже часто, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. Ну, тепер вже про цифри, які є реальністю для багатьох, хто отримав платіжки і зараз платить або не платить. Кабмін 19 жовтня ухвалив рішення підвищити з 1 листопада 2018 року ціни на газ для населення на 23%. І це до 8550 гривень за 1000 кубометрів. Це становить приблизно $306. Згідно з меморандумом між Україною і Міжнародним валютним фондом, у межах нової програми співпраці ціну на газ для населення мають знову підвищити з 1 травня 2019 року. Регулювання має бути скасоване до 1 травня 2020-го. Ось такі от цифри на даний момент. Давайте щодо того, наскільки можливо з приходом, ну, наприклад, Тимошенко, якщо говорити про Каплін, там і решта політиків, то рейтинг невисокий мають, та? Але якщо говорити про першу трійку, Тимошенко раптом стає президентом. Які варіанти зниження ціни на газ? Президент таких повноважень немає. Так. Я Але думаю, що потім ця ще риторика буде вибори. Використана для того, щоб виграти, ну, чи спробувати виграти парламентські так. вибори. Окей, Батьківщина набирає голоси. Але навіть після цього зниження ціни на газ, на мою думку, буде неможливим. По тій простій причині, що воно є головною умовою співпраці з МВФ. Якщо хтось думає, що він може змінити ці умови, передомовитися, і просто пригадуючи кар'єру пані Тимошенко, коли вона була прем'єр-міністром, вона так само домовила з МВФ про підвищення цін на газ. От і все. Тому я думаю, що жодного зниження цін на газ не відбудеться через те, що це економічно неправильно. Це унеможливить нашу співпрацю з міжнародними партнерами. І це не потрібно. Якщо є населення, скажімо, по-іншому, якщо в частини населення недостатньо коштів для того, щоб сплачувати за газ, то система субсидій, монетизованих у грошовому вигляді, є оптимальним варіантом, як довела практика всіх країн західних, компенсувати різницю саме цим людям. Зараз з точки зору цих людей, їм вигідніше отримувати гроші, мати можливість економити, самим розпоряджатися цими коштами і залишати частину коштів собі, якщо вони зекономили в порівнянні з нормою, яку довів їм уряд. Це та схема, яка працює в багатьох країнах, повторюся, і є набагато більш справедливою і ефективною. А таким людям, які можуть собі це дозволити, умовно кажучи, Кобольову, давати низьку ціну на газ – це неправильно. Так, Кобольову взагалі злочин давати низьку ціну на газ. Як згоден, ви вважаєте? Згоден повністю. Блід запитання, ви готові? Пан Андрію, перше запитання. Коломойський сказав, що бачить вас наступним прем'єр-міністром. Що думаєте? Думаю, що я себе там не бачу. Чому ні? Мені не подобається. Звідки такий в Коломойського до вас фактор симпатії? Коломойський сильний і багатогранний гравець. Він любить гратися з цікавими сентенціями, хто буде, хто не буде. Угу. А ви чия людина? Серед своя. Політичного, окей, своя. Серед політичного естеблішменту, хто для вас найбільш близький? Мені важко сказати. Окей, Порошенко, Тимошенко чи Зеленський? Не можу сказати. Андрій Коболєв зараз просто як громадянин. Порошенко, Тимошенко чи Зеленський? Я не коментую в передвиборчий період такі сентенції. Окей, зараз цей звук пропаде. «Нафтогаз» за 10 років. Що це? Це компанія світового рівня, якою
її кінцеві акціонери, українці, можуть пишатися. Отак. Що б це не означало? Скільки коштує хліб? Не знаю. Не знаєте? Не вживаю. А не вживаєте хліб? Не можна. А, ви ж зараз на дієті. Саме точно. Так. А скільки коштує пляшка вина, яке зазвичай вживає Андрій Коболєв? Великий розбіг, але я думаю, десь приблизно 1000-2000 гривень. Гривень? Так. Часто купуєте вино? Зараз так само не купую. Дієта. А ваш прожитковий мінімум на місяць, скільки це? Ну, у вас троє дітей? Так. Троє дівчат? Так. Клас. Оце вам пощастило. І є така справа. Є така справа. Прожитковий мінімум який на місяць? Мені важко сказати. І чесно, от я не рахував і останнім часом навіть не можу цю цифру озвучити, мабуть. Угу. Добре. А якби ви були один без родини і... Я розлучений. Ну, діти ж все одно на вашому, ви ж дітей допомагаєте отримувати звичайно, дружині? Звичайно, так? А якби у вас там не було коштів, які ви виділяєте на родину на свою? До речі, Коболєв розлучений, друзі. Вже, я думаю, всі побігли читати вас у Фейсбуці і писати вам в месенджер повідомлення. А якби таке було, наприклад, місяць життя без родини, так? Тому що дійсно це, напевно, великі кошти, які ви витрачаєте на це. Скільки от вам би вистачило? От така б гра була, як з вашим другом на спутнення. Я колись експериментував з подібними речами. Угу. І я думаю, що можна вкластися в моєму випадку, але це треба дуже добре постаратися. Угу. І не подорожувати, що я часто роблю. Ну, я думаю, 1015 гривень можна. Можна вкластися. Думаю, а на що найбільше, до речі, витрачаєте? Я думаю, що сама дорога стаття в моїх витратах – це оренда житла. Оренда житла? Так. А навіщо ви орендуєте житло? Ну, тому що мені треба десь жити, мабуть, це очевидно. Але можна купити, це теж очевидно. Як людина з певним інвестиційним минулим, я вважаю, що орендувати вигідніше. Цікаво. А чому? Поясніть. Це дійсно цікаво. Тому що зараз ринок України житла побудований таким чином, що вам вигідніше ту ж саму суму коштів покласти на депозит і отримувати гроші з депозиту, і брати ці гроші і оплачувати оренду житла, ніж купувати житло, розуміючи, що воно може впасти в ціні, чи все одно депозит є вигідніше. Тому зараз ринок такий в Україні, що вигідніше орендувати. Які асоціації викликають у вас словосполучення Юлія Тимошенко? Акторське мистецтво. Клас. А Олег Ляшко? Акторське мистецтво, але трохи такого іншого гатунку. А Петро Порошенко? Петро Порошенко... Перше, що приходить в голову, це дуже така складна, дуже сильна і дуже важка людина. Я маю можливість з ним спілкуватися. І я хочу сказати, що в ситуації, в яку потрапив він, очоливши країну на початку війни, яка до війни не була готовою, її важко побажати будь-кому. Це, я думаю, з усіх посад в нашій державі, це сама важка посада. Сама знурююча і сама вимагаюча. З точки зору як часу, так і енергії, так і власного здоров'я. Ви б хотіли, щоб він надалі лишався на посаді? Не коментую. А яке майбутнє справи про Вишки Бойка? Не можу коментувати, це залежить від тільки органів слідства та українських судів. Ми сьогодні з вами говорили про суди, що... Да, мені здається, що перспективи там з точки зору встановлення справедливості, вони дуже туманні. Туманні. А чому? Це невигідно комусь? Важко коментувати, але я думаю, що така ж сама ситуація, як і навколо з державними компаніями. Угу. На жаль, судова система поки що не працює настільки ефективно з точки зору захисту інтересів громадян, як вона повинна була працювати. Скільки питання з Фейсбуку. Друзі, дуже вам дякую. Ми зараз з Андрієм вже завершимо розмову, а я відкрила тут у вас просто шквал запитань. Як «Нафтогаз» бореться з облгазами за їхні незаконні нарахування споживачам рахунків по газу по різниці з лічильників? Дуже коротко, Андрію, якщо можна. Публічною компанією. Це все, що можемо робити, тому що боротися з облгазами повинен регулятор. Скільки потрібно часу, щоб забезпечити громадян власним газом?
як тільки Полтавська обласна рада почне давати ліцензії не тільки приватним компаніям, а й державним, я думаю, що це питання приблизно 3 років. Ага, питають, чи покличете ви мене заміж. Та я ж вже заміжня. Ми з Коболєвим будемо день і ніч про Нафтогаз говорити. Я думаю, що це не буде нам комфортно. Много писали о зарплаті. На самом деле, яка зарплата у глави Нафтогазу? Ну, ви не хочете відповідати. Я не можу готувати. А не можете чи не хочете, до речі? І те, і інше. Що прям написано? Коболєв в контракті. В контракті не написано, але є певні етичні стандарти. Не хочете, коротше, зрозуміло. Етичні, бо там все в порядку. Чи збирається пан Коболєв в політику? Не збирається. Бо Здор Юрій хоче бачити вас прем'єр-міністром. Я такого бажання не маю. Юрію, вибачайте. Питання, прошу задати. Чи могла б Юлія Володимирівна, у свій час бувши прем'єром, створити систему закупівлі газу аналогічно сьогоднішній? Чи був тоді тиск на Україну з боку Росії більший, аніж в даний час? Прошу запитання. Тиск був не більший, і тоді така сама можливість була. Угу. Те, що зробили ми, можна було зробити ще в 2009 році. Але чому це не було зроблено? Ваші варіанти? Я думаю, що було бажання імпортувати газ з Росії, і воно домінувало. Домінувало. Питання. Всі стверджують, що українська нафта та газ дешевші за імпортні аналоги, і буцімто можна за їх рахунок знизити тарифи для населення. Але якщо є ринкова ціна, то чому наша нафта та газ мають бути дешевші? Не повинні, є ринкова ціна, вона визначається ринком. А ось різницю між собівартістю видобутку і ринковою ціною державні компанії віддають державний бюджет. І в цьому є сенс ринкового регулювання. Питають, чи не перебуваєте в пошуках дружини, як Ігор Шевченко? Не перебуваю. Не перебуваєте. А якою має бути жінка, щоб Коболєв звернув на неї увагу? Мені важко це коментувати, не знаю. Не знаєте? Ніколи не аналізували? Не готовий коментувати. Питають, як почувається ваша мама. Я не зрозуміла, до чого це? Мені також важко прокоментувати. Чи в неї все добре, питають? Сподіваюся, що так. Якийсь був скандал, пов'язаний з цією темою? Ні? Ну от Інна Забровська питає. Інно, все добре. Так, і останнє моє питання до вас. За що вам соромно? Є такі речі, за які вам соромно, і от весь час не було кому сказати, і тут Яніна з'явилася, і ви скажете, Янін, ну от зараз очищу свою карму. За що Коболєву соромно? Є речі, щодо яких я, як керівник Нафтогазу, шкодую. Є такі речі. І вони зазвичай всі потрапляють в категорію якихось різких рішень і рухів, які я не робив, тому що мені здавалося, що це не на часі, що політика не дозволяє, що не зрозуміють. І ось зараз, дивлячись назад, я розумію, що кожне зволікання з точки зору не зрозуміють емоції, політики, компроміси, воно чогось вартувало і правильно було йти на різкі кроки, а не чекати на якихось компромісних ситуацій, коли це буде зручно зробити. Тому що воно ніколи не стає зручніше, а тільки втрачаєш час. От за це я шкодую. Можливо, за деякі речі з подібних історій мені навіть трохи соромно. Дякую вам за ці слова. Дякую вам. Це був Андрій Коболєв, друзі. Я приєднаюся до слів Андрія і скажу, що будучи справжніми, інколи різкими, інколи надто відвертими, у нас набагато більше лишається совісті і честі. Тому будьте справжніми і до зустрічі наступного тижня у рандеву.